Про ситуацію на фронті загалом, перспективи контрнаступу і військову допомогу Україні ми далі говоритимемо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Може, почнемо з найгарячіших точок на фронті. Згідно зі зведеннями Генштабу, вже доволі довго вони не змінні. Це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. А от агентство Reuters написало, що в одному зі злитих в нещодавну мережу таємних американських документів взагалі йдеться про те, що протягом цього року битва за Донбас зайде в глухий кут. Як ви думаєте, судячи з поточного розвитку ситуації, ви погоджуєтеся з таким прогнозом? Я маю сказати, що точно можна поводитися з прогнозом, що не вдалося до 31 березня захопити російським військам Донецьку область, Донбас. Вони це хотіли зробити. Ці плани зірвані українськими силами оборони. Зараз помітно, що частково російські війська розташовуються таким чином, що частина з них задіяна в подальшому по інерції. Це вже атаки по інерції. Знаєте, як ви кулю запустили десь або кинули якийсь предмет, ви вже в силу в нього вклали. І він вже куди долетить, де впаде, або де зупиниться, там зупиниться, або де його зупинять. Тобто це атаки вже по інерції російських військ і вагнерівців, які тривають в тих точках напруги, про які ми знаємо, найгарячіших. Але помітно, що частково інші російські війська або знаходяться, невелика їх частина, в резерві, готуючись до оборони, або безпосередньо готують певні оборонні рубежі, остерігаючись українських контратак. Відтак ми можемо засвідчити той факт, що, в принципі, російський наступ, він поступово захлинається на сході. І далі, звичайно, що за логікою війни взагалі, мають бути наступні речі. Або перехід в контрнаступ українських військ і відсунення позицій ворога, знищення його позицій, або, скажімо, фаза підготовки і такого затяжного, скажімо, певної затяжної позиційної фази боротьби. Ну, от щось із цих двох. Ми всі віримо і чекаємо, що буде перше, коли настане можливість, тобто перехід до контрнаступальних дій і звільнення території. Одначе, теж треба розуміти, що тут варто уникати якихось часових прогнозів, тому що ця підготовка, вона теж потребує часу. Ну, до речі, щодо контрнаступу, то нещодавно видання Washington Post написало, що український контрнаступ затримується через дощі, повільне постачання західної техніки і боєприпасів, і також частково через злив цих самих секретних документів Пентагону. На вашу думку, який з цих факторів впливає найбільше? І наскільки взагалі усі вони разом можуть затримати початок контрнаступу? Я думаю, що, по-перше, розумієте, досить багато було сказано про часові рамки і межі. Ми їх не можемо знати. Справа в тому, що і ми повинні до цього ставитися дещо умовно. Справа в наступному, що я можу погодитися із тим, що нам потрібно для контрнаступу 4 елементи. Я про це говорю постійно вже більше місяця. Це наявність зброї, особливо далекобійної зброї, і великої кількості засобів ураження, тобто великої кількості зброї, яка даватиме можливість зносити тили ворога, його логістику, його склади і його укріплені позиції, тому що вони їх будують. Друге, це підготовлена належним чином кількість резервів, які зараз уже прибувають з країн НАТО, де вони готувались. Третє, звичайно, погодні умови. І четверте, це безпосереднє рішення командування про застосування військ. От коли всі ці чотири компоненти збігаються, тоді стає можливим і проведення контрнаступу. Я думаю, що нам ще потрібно все ж таки засоби далекобійного ураження, і нам потрібна авіація. Ну, щонайменше далекобійні ракети, щоб наносити щодобово потужні удари по цілям ворога в тилу і зробити таку підготовку до контрнаступу можливою. І тоді в нас з'являється можливість нанести як удар по основному напрямку або по основним, так і по другорядним одночасно. Ось тоді з'являються дуже хороші перспективи. І в тому, що пише Washington Post, може бути доля правди в сенсі того, що ми очікуємо ще зброї необхідної. Ну і друге, це, звичайно, погодні умови, тут важко не погодитися. Ми всі бачимо, які вони зараз. А як щодо боєприпасів? От ще в березні країни ЄС домовилися закупити для нас 1 мільйон боєприпасів, але й досі вони там домовляються, ламають списи щодо механізму, як це зробити. Наскільки взагалі серйозною є ця проблема і чи може вона вплинути на початок контрнаступу?
Ну, безумовно, постачання боєприпасів – це вже зараз важливо. Це навіть не тільки для контрнаступу, тому що ми їх використовуємо в великій кількості для оборони і використали для відбиття ось того наступу, який вела Росія на сході, на Донбасі. І ясна річ, що нам потрібно щонайменше по кілька тисяч на добу для того, щоб стримувати натиск ворога, для того, щоб вести наступальні дії ще більше. Отже, наша потреба є навіть більша, ніж мільйон снарядів до кінця року, те, про що домовилися ми з нашими партнерами. Зараз є дві площини. Перша, Європа дійсно запускає виробництво зброї, як і Сполучені Штати. Нарощування помітно, хоча б через те, що навіть Словаччина зуміла зараз наростити виробничі можливості в 3-4 рази. Це ж роблять Сполучені Штати і інші держави. В чому виникла зараз проблема? Проблема в тому, що є позиція Франції, яка наполягає на тому, що більшість цих снарядів боєприпасів має бути закуплено виключно в країни Європейського Союзу, а не навіть країн з поза Європейського Союзу. Але і поза Європейським Союзом є такі держави, наприклад, які як Пакистан, інші, які здатні виробляти ті ж самі снаряди 155 міліметрів. Зараз цей момент узгоджується. Мені щиро хочеться вірити, що все ж таки французька сторона не буде затягувати з цим, тому що це досить важливо. Бо вони ухвалили ряд рішень, з одного боку, надання Україні подальшому різних видів озброєння, з іншого боку, ось ця правка, яка блокує і гальмує процес. Ну, якщо Франція, інші держави Європи зможуть зараз наростити виробництво боєприпасів і снарядів таким чином, що їм не потрібно будуть треті країни, дуже добре. Дуже добре, тут це в їхніх руках, ми будемо вітати це рішення. І я сподіваюся, що дуже швидко воно врешті буде розблоковано, і цих мільйон снарядів щонайменше до кінця року ми будемо отримувати. А як щодо наших внутрішніх резервів? От кілька днів тому ми бачили повідомлення про те, що «Укроборонпром» передає снаряди нашого виробництва спільно з країнами НАТО на фронт. Наскільки це значима частка для військових, такі поставки? Ну, значимо, ми зобов'язані просто. Я думаю, що Україна теж зобов'язана брати участь в виробництві. У нас немає іншого шляху, як виробляти спільно зброю. Є ряд рішень позитивних, які я вважаю дуже позитивних на цьому шляху. Це те, що було домовлено про те, що Україна спільно з Польщею будуть виробляти зброю, боєприпаси, а також на виробничих потужностях Чехії і, можливо, Словаччини. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, через війну певні наші об'єкти були знищені або пошкоджені, вони завжди ворога під прицілом, і тому перенесення виробничих потужностей деяких в країни Європи – це важливо. І це потенційно створює для нас перспективи виходу і на ринки ЄС, куди не так просто вийти взагалі. Тому сподіваюся, що об'єми нашого виробництва, вони будуть тільки збільшуватись. Зараз відомо, що ми виробляємо снаряди 152-122 міліметри і міни. Це дуже потрібні елементи озброєння, це дуже потрібні боєприпаси. І я думаю, що ми зможемо розширити і на лінію 155 міліметрів, освоїти і її, і це теж стане допомогою для наших військових. Угу. Зараз от ще Канада оголосила про надання Україні додаткової військової допомоги. Кулемети, тисячі штурмових гвинтівок, понад 2 мільйони набоїв. І подекуди в соцмережах з'явилися навіть жарти про гвинтівки замість танків. Насправді, наскільки значущою є ця допомога нинішня? Справа в тому, що ми можемо сміятися, звичайно, кожна допомога важлива, тому що для екіпіровки, починаючи від піхотинця, закінчуючи десантниками, іншими підрозділами, починається оснащення з індивідуальних засобів захисту, в першу чергу, а також з озброєння, яке надається персональне, те, яке є в кожного військового. І я вам хочу сказати те, що в нас вже з'являється фактично бригади озброєні за натівським стандартом, де від стрілецької зброї, починаючи, закінчуючи танками, все є західного зразка і виробництва, це теж важливо. Кожен допомагає в даному випадку тим, чим може. Я хочу нагадати, що Канада, крім стрілецької зброї, передавала і передає нам так само немало озброєння. Я маю на увазі, наприклад, зараз для контрнаступу, що стосується, це бронемашини «Сенатор», які непогано себе зарекомендували за відгуками наших військових, і багато чого іншого. Тому, звичайно, ми можемо сказати, що зі стрілецькою зброєю чи з кулеметом в контрнаступ не підеш, але я вам хочу сказати, що кулемети доволі таки серйозно стримували атаки ворога на сході, в тому ж Бахмуті, коли вони кидали ось ці штурмові групи,
не рахуючись втратами російські війська, і перегрівалися стволи у наших кулеметів, і потрібно було їх замінювати. Тому це теж важливий елемент. Все так, пане може Олександре, знати. Я вам дуже дякую. Ми зрозуміли, що треба бути вдячними, в принципі, за будь-яку допомогу. На жаль, наш ефірний час скінчився. Ми чекаємо вас у наступних наших ефірах. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.